Державна Рада Греції розгляне звернення громадян щодо визнання запланованого референдуму незаконним. Але, на думку експертів, скасувати плебісцит, призначений на 5 липня, навряд чи вийде. Керівництво країни продовжує закликати греків віддати голос проти реформ. ЄС від подібної позиції застерігає. Малайзія пропонує створити міжнародний трибунал для покарання винних у знищенні Боїнга рейсу MH17 на Донбасі. Посол країни при ООН повідомив, що відповідну резолюцію готують 5 країн, які розслідують катастрофу. Росія ідею створення трибуналу не підтримує. Спостерігачі ОБСЄ не поїдуть на вибори у самопроголошену ДНР без запрошення з боку офіційного Києва, заявили в організації. Напередодні лідер донецьких проросійських сепаратистів Олександр Захарченко призначив місцеві вибори на 18 жовтня. Київ засудив цю ініціативу. Нафтовий концерн BP погодився виплатити більше 18,5 мільярдів доларів компенсації за масштабний витік нафти. Аварія сталася у 2010 році у Мексиканській затоці. Це найбільший штраф за забруднення довкілля в історії Сполучених Штатів. Фейсбук видалив повідомлення заступника голови Роскомнагляду Росії через використання слова «хохол». Російська установа неофіційно звернулася до керівництва соціальної мережі за поясненнями. За даними телекомпанії РБК, кілька днів тому Фейсбук почав видаляти записи зі словом «хохол» та блокувати авторів таких повідомлень. Шльопанці, босоніжки, чоботи на шпильках. У Мадриді відбувся забіг чоловіків у взутті на підборах. Головна умова – шпилька має бути не менше 10 см завишки. Захід відбувся в межах гей-параду.